Пані Надія приїздить на ринок до Рівного з Гощанського району. Жінка розповідає, має одну корову, яку з кожним роком все важче отримувати. Паші немає, над чим же ж ми вже корові всі годуємо, підгодовуємо вересень місяць, а до грудня місяця що буде? Я в той рік жом брала по 200 гривень за тонну, а це вчора позвонила 230, на 30 гривень дорожче, то звісно, що буде підніматися. Тепер вартість літру молока з 8 гривень піднялась до 10. Сир коштував 45, зараз 55 гривень за кіло. А літр сепараторної сметани можна придбати за 60 гривень. Хоч що тиждень тому вона коштувала 50. Молоко дорожче, бо ж нема де пасти. Нема все пасти. Жом дорогий, як держати. Літра. Зараз от тут продають цю худобу. Тому що нема де пасти. По такому ходить, як асфальт. Ну. Від різкого підвищення цін на сировину страждають і виробники молочної продукції. Адже вони також змушені піднімати ціни на свої товари. Усе через сезонні зміни та економічну ситуацію, переконує директор Рівненського молочного заводу. Сировина почала підніматися 10, 20, 30 копійок. З 1 вересня піднялося на 50 копійок. З 16 вересня піднялося на гривню. Такої ситуації практично ще у нас, я не пам'ятаю, на Україні. Мабуть, багато дуже факторів. І курс долара, і, мабуть, те, що люди втомилися працювати задарма в селі. Будьте впевнені, що при любих цінах на сировину ми ставимо самі мінімальні ціни і ніколи не підемо по шляху фальсифікату, консервантів і так далі. Виробники запевняють, за якісний продукт і платити потрібно відповідно. А ще додають, до кінця року молочні продукти можуть подорожчати не один раз. Анастасія Кучеренко, Артем Логовський. Новини Рівного.